Під стінами суду активісти не мітингували. Їх одразу запросили на прийом до служителів Феміди. Щоправда, розмова не задалась, бо кожна зі сторін трактувала закон про люстрацію по-своєму. Чому я маю не виконувати статтю 1, пункт 1, а маю виконувати, яку ви там кажете? Ну, почитайте, ви ж голова суду, ви юрист професійний. Ну, я цей закон перечитував 10 разів, консультувався у своїх колег, запитував, як вони його розуміють. Я собі хочу допомогти. Але його ніхто так не розуміє, як ви розумієте. Тому от я вас запитую, як я його маю застосувати? Так, ваші колеги розуміють саме так, як ви розумієте, тому що кожен буде триматися за своє крісло, і кожен так і розуміє. Дискутували судді та люстратори недовго. Віталій Кузьмишин дав зрозуміти, з займаної посади йти не збирається. Ми довели до вашого відома. Далі ми будемо думати, як з вами по-іншому спілкуватися, чи народною люстрацією, чи іншою. Але будемо чекати від вас, я думаю, до кінця тижня ваших результатів. Частина громадських активістів, не вбачаючи сенсу в подальших розмовах, зібралась та вийшла. Інші ж залишились та висловили свою позицію щодо подальшої роботи адмінсуду. Особливо от, погляд саме на суддів і повинні сьогодні продемонструвати, показати вже той справедливий підхід, підхід по закону і виносити справедливе рішення. І от поступово кожен на своєму робочому місці повинні змінюватись. За словами голови суду, люструвати чиновників повинна вповноважена на це рада. Певен, громадські активісти до такої не належать. Закон про очищення влади я також аналізував. Вважаю, що під дію цього закону я не підпадаю, оскільки як член Вищої ради юстиції я обирався за відповідним поданням з'їзду суддів України. Я обирався Верховною Радою. Жодних офіційних звернень чи вимог люстратори не залишили. Обіцяли принести їх згодом. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта. Були захищені.